Марокко готується стати новим власником американських протитанкових комплексів «Джевелін». Про це повідомило Управління з оборонної співпраці та безпеки Департаменту оборони Сполучених Штатів Америки. Угода про можливий продаж протитанкових ракетних комплексів «Джевелін» для Марокко була погоджена 19 березня Державним департаментом США. Згідно з рішенням, Марокко може придбати 612 ракет «Джевелін» та 200 легких пускових установок разом із супутнім обладнанням. Орієнтовна вартість угоди становить $260 мільйонів, включаючи тренажери, імітаційні постріли та необхідні технічні матеріали, документацію і запчастини. Крім того, Марокко отримує навчання з технічного обслуговування та іншу логістичну підтримку. «Джевелін» є переносним протитанковим ракетним комплексом третього покоління, розробленим американськими компаніями «Raytheon» та «Lockheed Martin». Він відомий своєю функцією «вистрілив та забув», яка дозволяє ракеті самостійно керувати своїм польотом після запуску. Ракети мають теплову систему самонаведення та покращену багатоцільову бойову частину, що дозволяє їй ефективно впоратися з різними видами броньованої техніки та наземними цілями. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео.